Це буде черговий випуск новин номер один. Будемо говорити про таке. Стратегічні об'єкти захоплені, аеропорти під контролем озброєних людей на в'їздах в Крим, блокпости. Регіонал Мірошниченко летить врегульовувати ситуацію. У супроводі винищувачів, за інформацією російських ЗМІ, Віктор Янукович прилетів до Ростова-на-Дону, де за годину має дати прес-конференцію. Сповідь з того боку барикад. Курсант Харківської академії внутрішніх військ розказав, як їх принижували та навіть били через Майдан. Ну, більш детально про все це вже за 20 секунд в студії новин номер один. Кожен наш крок народжує наступний крок. Кожної миті світ змінюється і більше не буде таким, як раніше. Кожен з нас має право дізнатись про це першим. Ми хочемо, щоб ви знали більше. Тому наше ім'я – новини номер один. Отже, дійсно, новини номер один продовжують прямо ефірне мовлення телеканалу 112 Україна. З вами Тимур Мірошниченко. Доброго дня. Заблокованим військовими підрозділами досі залишається аеропорт Бельбек під Севастополем. Там перебуває більш як 300 військових з автоматами. Одягнути у військову форму без опізнавальних знаків. Вони на вантажівках заїхали на територію литовища вночі. Усі під'їзди до Бельбеку перекриті блокпостами. На трасі чергують також місцеві мешканці. Пройшла інформація про те, що тут буде безпорядок, якийсь можливий. Как бы мы подъехали, так как обеспечиваем уже в течение нескольких дней порядок вот здесь в долине, в селе в нашем. После этого приехали вчера вечером, посмотрели, ну, оставили наших дежурных. Ну, во-первых, я не рискую жизнью. Почему? Потому что нету повода бояться. Я думаю, никто стрельбу начинать не будет, война никому не нужна. Поблизу литовища перебуває наш кореспондент Дмитро Слизовський. Він з нами на телефонному зв'язку. Отже, вже кілька годин не працює аеропорт в Бельбеку. Дмитре, чи озвучили до цього часу якісь вимоги ті, хто зі зброєю захопив литовище? Добрый день, студия. Нет, пока никакой информации от тех, кто захватил аэродром, пока не поступало. Также продолжает быть заблокирована дорога. Там стоят люди в военной форме и с автоматами. По нашей информации, в Украину прилетело 10 самолетов, говорят, что со стороны Керчи. Есть информация, что только 3 получили разрешение на то, чтобы пересечь границу с Украиной. Сейчас я нахожусь в Балаклаве, там, где заблокирована часть морских пограничников российскими военнослужащими. На выходе из бухты стоит стоит корабль, который блокирует выход. Это корабль Российской Федерации. У него включены двигатели. Также местные жители говорят, что не знают, для чего военные блокировали ворота в пограничную часть. Однако сами военные не на камеру говорят, что это антитеррористические учения. Сами же морские пограничники подтверждают то, что это действительно было блокирование. В остальном в городе ситуация более-менее спокойная. Некоторые люди говорят, что они побаиваются за возможные провокации, другие же относятся совершенно спокойно. Напомню, вчера в Севастополе была большая делегация из 15 человек из Госдумы Российской Федерации, из правительства России. И сегодня мы ожидаем на площади Нахимова приезда Жириновского. Студия. Дмитре, скажіть, будь ласка, повернемось до аеропорту в Бельбеку. Чи відомо щось про співробітників, які на момент захоплення були на роботі? По словам місцевих жителів, які знаходяться на блокпосту, гражданські працівники аеропорту сьогодні взяли вихідний, очевидно, вимушений, а о військових чітко ні, інформації немає. І відомо тільки те, що з ними вроде би нічого не произошло, по крайней мере, інформації про те, що хтось пострадав, не було. Дякую, Дмитре. Ми продовжуємо стежити за подіями на півострові. На цей час відомо, що Керченська переправа, яку вчора тимчасово закривали, нині працює у штатному режимі. Натомість маршрути пасажирських автобусів з Краснодара до кримських міст тимчасово закриті. Міжнародний аеропорт у Сімферополі досі під наглядом озброєних людей. Вночі на територію литовища прибули близько 1,5 сотні осіб у військовій формі без опізнавальних знаків – озброєні.
Називають себе представниками самооборони російськомовних громадян. Вони заблокували зону VIP-зали внутрішніх авіаліній. Внутрішні війська і Міністерство внутрішніх справ України посилили наряди в районі аеропорту. Глава МВС Арсен Аваков події в аеропорту назвав військовим вторгненням і окупацією та порушенням усіх міжнародних договорів і норм. За його словами, це пряма провокація озброєного конфлікту на території суверенної держави. У цей час повинні говорити дипломати, заявив Арсен Аваков. Про ситуацію у столиці автономії Сімферополі запитаємо у нашого кореспондента Максима Алексопольського. Він зараз біля будівлі кримського парламенту, який ще вчора захопили озброєні особи. Отже, Максиме, яка обстановка у Сімферополі зараз? Отже, студія, на почнемо з самого початку, що стосується життєдіяльності Сімферополя, кримської столиці, то тут без змін працює вся інфраструктура. Насправді пристрасті у нас грають лише на майдані перед будівлею парламенту Криму. Тут люди зібралися на мітинг. Як ми бачимо, за моєю спиною це близько, ну їх вже побільшало трохи, їх близько тисячі людей. В основному це представники об'єднання «Руський блок». Ось вони відверто виступають за приєднання Криму до Росії Федерації. Тут роздаються російські флажки, георгіївські стрічки, ну і стрічки з російським триколором. Що стосується кримського парламенту, то позачергова сесія, як нам доповіли депутати, які тут з'являються періодично, то вона запланована на 15 годину. І головним питанням цієї сесії, головним і основним питанням цієї сесії буде призначення нового кабінету міністрів кримської автономії. І головне, на що вони зробили акцент депутати кримського парламенту про те, що це будуть люди, виключно кримчани. Тобто це не будуть якісь ставленики, як вони, за їхніми словами, я їх цитую, ставленики якихось інших областей, чи то Львівської, чи то Київської, чи то Донецької або Макіївки. Це будуть виключно представники Криму, етнічні мешканці півострова. Що ще хочеться сказати, це про те, що пристрасті інколи виникають, тут люди починають спорити один з одним. Насправді тут на Майдані панує лише про російський настрій, кримсько-татарських поки що представників ми не бачимо. Багато дуже преси, і все одно приходять люди колонами, вони скандують «Росія». Поки що ситуація стабільна, і будемо дивитися далі за розвитком подій. Студія. Дякую. Це був наш кореспондент Максим Алексопольський, який стежить за подіями на Кримському півострові. Парламент України звернувся до країн-гарантів безпеки та територіальної цілісності нашої держави щодо подій в Криму. Нагадаємо, в 94-му році в Будапешті Україна підписала відповідний меморандум, у якому Російська Федерація, Велика Британія, Північна Ірландія, а також США виступили гарантами територіальної цілісності України в обмін на відмову від ядерної зброї. У разі її ескалації вимагає від держав гарантії домагатись негайних дій з боку Ради безпеки ООН з метою надання допомоги Україні як державі-учасниці договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Колишній представник Віктора Януковича у Верховній Раді регіонал Юрій Мірошниченко вилітає у Крим, щоб стабілізувати ситуацію на півострові. Про це він заявив у Верховній Раді. Там зараз перебуває наша кореспондентка Ганна Куріна. Ганно, чи приєднається до Мірошниченка інші колеги з фракції, які ще рішення щодо Криму ухвалив сьогодні парламент? Ну, Тимуре, хочу сказати, що схоже, в Партії регіонів немає єдиного рішення щодо того, як їм треба поводитися в Криму. Зокрема, ми поговорили з регіоналом Михайлом Чечетовим. Він сказав, що дійсно це питання обговорювали на фракції, вирішили, що мають створити групу з депутатів, яких поважають в Криму, але він мав на увазі, що це не будуть тільки депутати з Партії регіонів. Коли журналісти спитали його, хто саме з регіоналів готовий ще поїхати до Криму, щоб вести там переговори, він на це питання не відповів. Наскільки я розумію, Партія регіонів таких осіб не визначили. Утім, Юрій Мірошниченко, він дійсно перед початком засідання закликав інших депутатів регіоналів скористатися тим, що вони користуються повагою в Криму більше, ніж інша політична сила, ніж представники інших політичних сил. І сам він особисто вже, наскільки можна зрозуміти, вилетів у Крим. Прошу пряму мову Юрія Мірошниченка. Ті політики, які представляють наших виборців з Криму, мають особисто звернути всі свої зусилля до того, щоб, спілкуючись з кримчанами, закликаючи їх до спокою, не допустити силового конфлікту і відокремлення півострова від України.
Ну, також буквально кілька хвилин тому завершився брифінг нинішнього секретаря Ради національної безпеки Андрія Парубія. Він сказав, що дійсно Рада національної безпеки розробила план дії щодо Криму. Прошу пряму мову нового секретаря РНБО. Ми розробили дії для нейтралізації цього сценарію. На жаль, я не можу оголосити усіх тих дій для того, щоб вони змогли пройти ефективно, для того, щоб вони змогли пройти дієво. Ну, хочу сказати, що Андрій Парубій також повідомив, що за його інформацією подібні дії могли б проводитися також в інших регіонах України, але Рада національної безпеки зробила все, щоб цього не допустити, зокрема, вже посилено охорону державних адміністрацій, обласних адміністрацій в східних та південних областях України. Втім, великих подробиць щодо того, що буде саме робити Рада національної безпеки, він, звісно, не повідомив, посилаючись на те, що це, ну, дійсно таємниця. Але поки сказав, що армія не буде брати участі у цьому заворушенні, протистоянні, як це можна назвати, тому що армія починає вже діяти, коли оголошено військовий стан. І поки що про це мови не йдеться. Тимуре. Дякую. Це була Ганна Куріна, яка відстежує події у парламенті. Віктор Янукович напередодні прилетів у Ростов-на-Дону. Про таке повідомляє агентство Донінформбюро з посиланням на власні джерела. Наразі ні відео, ні фото підтверджень цієї інформації немає. За даними агентства, літак на борту з Януковичем приземлився на місцевому військовому аеродромі вчора близько 10-ї вечора. Також Донінформбюро стверджує, літак супроводжували винищувачі. Припускають, що Янукович міг зупинитися в одному з приватних володінь. Раніше повідомлялося, що о 3-й годині за Києвом Віктор Янукович має провести прес-конференцію. І в приміщення, де вона має відбутися, уже запускають журналістів. Попередньо у них забирають усі зайві речі, навіть яблука. Генпрокуратура готує звернення до Росії щодо екстрадиції Віктора Януковича. Щоправда, порушить це питання, коли буде офіційне підтвердження інформації про його перебування на цій території. ГПУ нагадує, що Віктору Януковичу оголошено підозру в організації умисного масового вбивства людей за попередньою змовою групою осіб та перевищенні влади і службових повноважень. Суд дав дозвіл на затримання та доставку його для обрання запобіжного заходу – взяття під варту. Влада Швейцарії почала кримінальне розслідування стосовно Віктора Януковича та його родичів, повідомляють швейцарські ЗМІ. Слідчі мають намір з'ясувати причетність родини Януковича до відмивання грошей. Гривня сьогодні почала зміцнюватися. За кілька годин торгів на Міжбанку національна валюта укріпила свої позиції на 50-70 копійок. Тим часом Нацбанк тимчасово відсторонив 8 банків від операцій на Міжбанку. Також НБУ ввів тимчасове обмеження на зняття валютних вкладів. Тепер доларів в гривневому еквіваленті можна забрати не більше 15 тисяч на добу. Обмежень щодо зняття вкладів в нацвалюті немає. І як повідомив сьогодні прем'єр-міністр Арсеній Яценюк, Нацбанк та уряд і надалі вдаватимуться до доволі непопулярних заходів задля стабілізації економіки. А головне завдання банкірів на даний момент – проводити роз'яснювальну роботу зі своїми клієнтами, попередив прем'єр. 2004 року я особисто сидів на цьому самому місці. Тоді обвалився курс до 8, всі побігли купувати долар по 8, а потім продавали по 5. Зараз саме основне – спокій, спокій і ще раз спокій. У нас є підтримка іноземних кредиторів, у нас є інструменти і механізми Національного банку України, у нас є фахові банкіри і стабільна банківська система. Ми пройшли не одну кризу, ми пройдемо і цю кризу. Курсант Харківської академії внутрішніх військ шукає прихистку у Чернівцях. Володимир Готра, родом з Івано-Франківської області, тільки рік прослужив у навчальному закладі. Проте стверджує, щойно почалися події на Майдані, усіх курсантів із Західної України почали регулярно принижувати. Хлопець не витримав і втік до Чернівців. Мовляв, це місто йому здалося найбезпечнішим. Зараз його рідним в Івано-Франківську телефоном погрожують невідомі, тому поки що він вирішив залишитись на Буковині. Хлопцеві допомагає
місцевий правий сектор. Так, швидше всього це було направлено. Почали нас регулярно принижувати там западенці, бандерівці. Коротше, з кожного дня ми просиналися з того, що нас хтось ображав. Ну, доходило досить часто до фізичних розправ. Постійно заводять в канцелярію, там, ну, по нирках, по животі б'ють. Ну, приниження, ну, конкретно вони від сержантського складу, також від офіцерського складу, від наших взводних командирів. Ми будемо все прикладати всіх зусиль, які наші можливості є для того, щоб захистити людей таких. Повірте, таких курсантів багато. Тимошенко невинна. Група державних обвинувачувачів відмовилась від звинувачення Тимошенко у фінансових зловживаннях. Про це вони заявили у Харкові під час чергового судового засідання у справі єдиних енергосистем України. Підсудної на судовому засіданні не було. 26 лютого виконувач обов'язків Генерального прокурора України Олег Махніцький заявив, що справи Тимошенко будуть переглянуті і у випадку відсутності доказів вини закриті. Екс-прем'єрку звинувачували в ухиленні від сплати податків на загальну суму понад 4,7 мільйонів гривень та спробі розкрадання бюджетних коштів. Більше новин і розвиток подій, що є на цю хвилину, ви дізнаєтесь менше ніж за 2 години в наступному випуску новин номер 1 на каналі 112 Україна.